Колеги в студіях, я хотів би сьогодні більш ширше розглянути це питання і поставити ті задачі, які нам потрібно буде виконувати в 2019 році. Хотів би ще раз наголосити, що чинники запобігання інфекцій, інфекційних захворювань – це головне профілактика. І головне, про яке ми говоримо, це керовані інфекції, які можна запобігти, провівши відповідну роботу щодо вакцинації. Слід наголосити, що щеплення і проведення роботи від керованих інфекцій – це ще є і національна безпека нашої держави. Чого ми досягли, проводячи ту роботу, особливо в останній період? Все-таки ми досягли популяційного імунітету серед керованих інфекцій. Да, ми не досягли показника, де ми говоримо, щеплення кору, дифтерію, правцю у дітей першого року 95%. Це наші задачі. Ми будемо до цього дуже намагатися виконати, але ви бачите, що наскільки нам вдалося підняти і, вівши щотижневий моніторинг, підняти ці показники. Дуже важливо і позитивно те, що є. Ми знаємо, що сьогодні гепатити, які циркулюють і які є сьогодні, і кількість людей, які хворіє, і кількість тих затрат, які йде з державного бюджету і з кишень пацієнтів, значно колосальне. Нам вдалося все-таки переломити відношення і покращити щеплення проти гепатиту Б і хіп-інфекцій серед дитячого населення, і цю роботу ми будемо продовжувати. Зупинюся по деяких показниках і зупинюся, щоб все-таки ми зрозуміли, що нам треба і кому треба робити. Особливо це щеплення дітей першого року життя від коклюшу, дифтерії і правцю. Ми досягли 92,5%. Хотів би сказати і подяку тим територіям, які сьогодні спрацювали. Це місто Полтава, Богачанський район, Зіньківський, Миргородський, Глобинський, більшої половини, але у нас є ті території, які ви бачите від міста Кременчука і нижче, які мають показники щеплення нижче 90, яким потрібно сьогодні буде активно працювати. І я просив би сьогодні взяти це на контроль не лише керівників закладів охорони здоров'я, а і органів місцевого самоврядування, і голів міських, для того, щоб ми могли забезпечити контроль. Особливо звертаю увагу.